Селище Кияниць росіяни почали обстрілювати зранку. Один з ворожих снарядів прилетів на город пані Валентини. Вікна всі порозбивали, позаділували. 9 вікон, усі 9 вікон всі розбиті. На город всю капусту, вся до єдиного капусту уніштовала. Воронка там, курей теж, які були на Гноянці, там курей теж немає. Всі кури побиті. Страшно. Он кури лежать, гляньте. Бачите, он лежать. Он воронка, куди пролетіла. Отут таке натворили, страшно. В результаті обстрілу значно пошкоджено 3 будинки місцевих жителів. Від вибухів позносило огорожі, у хатах вибиті вікна, розбиті покрівлі і посічені стіни. Вибух був на городі, метрів 15 від хати. Осколками фронтон посікло, окно вибило на першому, на другому. Через кришу пройшов один сколок. Будинок пані Галини постраждав найсуттєвіше. Як далі? Тут взагалі ж не живе. Бачите, тріщина пішла в домі. Оця сторона більше постраждала, ну там теж вікна повибиті. Одне вікно, по-моєму, сталося ціле. І з рамами повилітало. Жінка говорить, коли почалися обстріли, вдома були разом із 12-річною онукою. І пощастило, що встигли вчасно сховатися у підвал. Ключ взяли і швидко підвал відкрили. Ми тільки спустилися, буквально 3 минути, 5, може, минут пройшло. Отаке. І почало це таке. Сьогодні, не знаю, сьогодні в сусідки буду ночувати. Уламками від снарядів у селищі пошкоджено газові труби та електромережі, тож частина жителів тимчасово лишилася без світла. Окрім будинків, осколками побило 2 автівки місцевих жителів. По обіді росіяни обстріляли і село Басівку. Найбільше дісталося сільській школі. Це фізкабінет. Ще 15 вчителю руки проводив 30 вересня. Жодного вікна не залишилося. У навчальних класах від вибухів повибивало вікна, розбита їдальня, харчоблок і шкільне подвір'я. Скло, осколки. Привітали замучителя. Загалом 2 жовтня зафіксували 56 прильотів по Юнаківській і Хотінській громадах Сумського району.